видався робочий день у Верховній Раді. Канікули для них завершилися. Активно, бачите, як вони приступили до своєї роботи. Ну і з основного, давайте з позачергового засідання почнемо. Дуже супершвидким воно було. 24 за, засідання Разумков закрив. До побачення, всім сказав. Про що було це голосування? Це про привіт опозиції до президента Зеленського і такий натяк на те, що ти не дуже добре займаєшся міжнародною політикою, якою маєш по Конституції. Чи ось так ми вирішили своє слово сказати? Я думаю, ні одне, ні інше. Це в цілому політичне позиціонування. Ну, хочеться хайп, хочеться самореклама. Хоча до автора цієї постанови я відношусь вкрай позитивно. Ну, навіть з точки зору того, як він популяризовує свій YouTube-канал з трибуни Верховної Ради. По-перше, це креативно. По-друге, це красиво. По-третє, ніхто до цього ще не додумався. Тому Олексій Гончаренко – це майбутнє, якщо він вибере для себе Європейську Солідарність, цієї партії, тоді, коли буде прийнятий закон про протидію олігархам, Петру Олексійовичу доведеться перестати впливати на фракцію. Жартую, звісно. Але чому легковажу самим текстом постанови? Ні за умови успішного голосування, ні за умови того голосування, яке відбулося. Жоден інший статус, ніж той, який Україна має у взаємозв'язках з НАТО, в оглядній перспективі нам не світив. Це, очевидно, розумів і автор постанови, і ті, хто віддавали голоси «за», і ті, хто утримувались. Оце ця мішура, яка з вчорашнього вечора роздмухувалась в інформаційному полі, вона не несла за собою жодного інформаційного навантаження. Ну, не можна вести діалог про Україну, як ту країну, яка претендує на членство в НАТО, і у випадку голосування цієї постанови ми порушимо регламент роботи НАТО, і тоді не зможемо стати членом НАТО, тому голосувати не треба. Серйозно, нас завтра приймають. Ми вже стали на цей шлях прийому, да? Тобто, ну, з формальності залишилось. Та немає цього алгоритму, немає політичної волі для того, щоб змінити статус України при НАТО. Зовнішня кон'юнктура зовсім інша, зовсім інші відносини між США і Російською Федерацією зараз. І ніхто загострювати. Ми з Штатів привезли ніщо по ситуації. Так ми не могли. Так в тому то й справа, що ми не могли привезти більше, ніж ніщо. І сама постанова це є ніщо. І риторика сьогодні, яка відбувається всередині України з приводу членства НАТО, є нічим з точки зору глобального світу. Бо ви в себе на кухні, і я в себе на кухні, чи в себе в вітальні, можемо спілкуватись, в принципі, про те, що потенційно ми мільйонери. Але виходячи за межі нашої квартири чи нашої там кімнати, ми цими мільйонерами не стаємо. Те ж саме стосується України. Ми можемо скільки завгодно бити політичні, ну, струни, стріли, грати на нервах виборців, грати на їхніх настроях. Проте, що от від цього, що ми проголосуємо постанову, завтра точно щось зміниться. Скільки було постанов звернень про призупинення будівництва Північного потоку? Скільки було звернень про те, ну, от зараз це черговий документ, який дуже важливий, символічний. Вся Росія в паніці. От Росія в шоці, не знає, куди бігти. Проводити їм вибори 19 вересня після голосування, яке український парламент провів, чи не проводити? Я би підміняв дискусію. Якщо президент України, його політична сила дійсно хочуть міжнародної коаліції про те, щоб вони не визнавали результати виборів Держдумі, участь яких прийматимуть громадяни України, які знаходяться на тимчасово окупованій території Луганської та Донецької областей і на анексованій території Автономної Республіки, які отримали російські паспорти, то чому він про це не сказав під час зустрічі з Байденом? Публічно. Сказати, слухай, не визнавай вибори в Держдуму. Чому в парламентській асамблеї Ради Європи після проведення виборів в Державну Думу будуть присутні російські депутати? То вам, ну, для нашої внутрішньої аудиторії, так постанова про НАТО і постанова про невизнання виборів, вона є якоюсь подією. Весь світ, той навіть до якого ми звертаємося, чи той, кого це стосується Російська Федерація, ну, мають просто черговий привід для пропаганди і потім усмішок. І продажу, ну, от уявіть собі ситуацію, ну, не уявіть, а ми прогнозуємо її. Відбувається парламентська асамблея восени після виборів Держдуми, і Скабєєва в повний ріст на своєму політичному ток-шоу, де вже її чоловіка, скоріш за все, не буде, бо він буде депутатом якраз тої ж Держдуми. Можливо, в самій парламентській асамблеї вона буде там кореспондентом, а він буде представником Держдуми. Починають розповідати. А пам'ятаєте, Україна голосувала? І що світ їй сказав? А світ їй сказав, хай Україна гуляє лісом. Ну, для кого ми подарували? Нам пригорає? А вони злочишаються. Нічого б не зробили, казали б, нічого не голосували б, казали б, нічого не робимо, не б'ємо, ну, от, там тому міжнародні дзвони. Ми знаходимося в постійному протиріччі здоровим глуздом в цій країні. До того часу, доки цей здоровий глузд відсутній серед політиків, вони продукують для свого виборця оцю полеміку, яка не несе ніякого результату. От, ну, питання щодо НАТО, ну, потребує консенсусу, скільки, 29 країн. Не лише Сполучених Штатів. Да? Як мінімум, якщо ми говоримо про членство в НАТО. Більше того, якщо ми говоримо про особливий статус поза НАТО,
треба ж розуміти бюджетну політику, готовність Сполучених Штатів внутрішньо визначати для себе такого партнера. Можливо, сигнали якісь були від Байдена, да? І тоді президент би сказав, що дійсно нам треба звернутися чи ну, сформувати для того, для початку процедури визнання нас там стратегічним партнером поза НАТО. Ну, яка б 13 країн, кажуть, мають такий статус. Да, да, да. Ну, я до чого веду. Якщо би були сигнали від Сполучених Штатів, що вони готові такий статус надати нам, і президент би приїхав з таким меседжем, сказав, слухайте, ну треба дійсно, щоб парламент звернувся. Парламент так, президент сам не говорив нічого про позаблокування. Так в тому та річ, а зовнішні і безпекові компоненти у нас прерогативи президента. Якщо він про це мову не веде, то відповідно і голосування сенсу немає. Бо немає зворотньої реакції після зустрічі безпосередньо з найвеличнішим лідером сучасності, еталоном демократії, до якого прагнуть доторкнутися всі лідери країн, ну, мова про пана Байдена. Не він не відчув хімії, яка б давала підстави думати про те, що нам готові надати інший статус. То все афганська криза. І такий час зустрічі просто перепав. Не знаю. Можливо, Володимир Олександрович не до кінця додивився настанови, які йому давав Петро Олексійович Порошенко. А от якби додивився, то все було б зовсім по-іншому. Ми, на жаль, в нашій внутрішній політичній дискусії міряємо тими масштабами нашу роль у світі, які ми не відповідаємо. Ми не складаємо інтересу для країн-членів НАТО. Ми не складаємо інтересу на сьогодні для Сполучених Штатів такого, що вона підвищувала наш статус і до стратегічного союзника в безпековій сфері поза межами блоку НАТО. Ми маємо питання, в принципі, нашого бажання, попри те, що ми там закріпили в Конституції цей євроатлантичний курс, все зрозуміло, все добре, але, в принципі, ті сигнали, які зараз є від Німеччини, Франції, про те, що не час, маємо відкласти зараз це питання в довгий ящик, займатися чимось іншим. От Ігор Петренко в попередній годині казав, що ми маємо зараз дуже круту цю рамкову, правда, але оборонну угоду, яку ми там привезли з Сполучених Штатів, закупимо Джевелін на 60 мільйонів в тієї ж Америки, яка нам підсадила гроші. Будемо розвиватися технологічно, співпраця, навчання спільні, все. Американці не поїдуть до нас за нас воювати на нашу територію, щоправда. Ну, я не бачу, власне кажучи, дозволу з боку наших міжнародних партнерів і нам самим воювати в тому розумінні, щоб силовим способом повернути контроль над територією Лугансько-Донецької областей. Ну, це вже продовжуючи просто логіку того, що хтось за нас воювати не буде. Він з Ігорем я абсолютно згоден, що питання знаходиться в тому, щоб Україна з її викликами, яких вона знаходиться сьогодні, вона є не стабілізуючим фактором для НАТО, а фактором подразником. Ну, фактором дестабілізуючим, фактором, який змусить країн-учасниць свої збройні сили скеровувати в Україну. Для чого? Для того, щоб захищати спільні кордони країн-членів НАТО. Ну, хто таких учасників? Ну, приймає до певних клубів чи до певних союзів. Кажуть, в статуті НАТО нічого не написано про те, що воююча країна не може стати повноцінним членом. От дивіться, у нас риторика про те, чи є воно в статуті, чи немає, вона не стоїть. Вона не є предметом розгляду. Бо в статуті, ну, як Володимир Олександрович просив, да? Він же ж адресно це говорив, дайте мені алгоритм, дайте мені дорожню карту, як до вас потрапити. Ну, намалюйте мені оцю мапу, де в кінці мапи знаходиться цей прекрасний скарб. Скарбом буде для мене там участь чи повноправне членство в НАТО. Йому відповіли, що так це не відбувається. Треба, щоб була політична воля. Немає критеріїв, за умови відповідності яким ви автоматично стаєте членом НАТО. Бо має бути ще просто політична воля вас туди прийняти. При якій оцю політичну волю повинні продемонструвати всі інші країни. Колись з приводу політичної волі висловилась Меркель. І я не думаю, що її позиція з 2008 року, коли вона ще спілкувалася з Ющенком, змінилась. І ця бо вона не може змінити силу географії. У нас східний сусід не змінився. Що сказала тоді? Вона висловлювала, що до того часу, доки у вас сусід Російська Федерація і ваша участь в НАТО є більшим ризиком для Європи, ніж плюсом для Європи, то ви не будете членом. Це ніколи, бо ми не можемо змінити сусіда. Ми маємо властивість забувати ці речі і думати, а може сьогодні щось змінилось. Тому рамкова угода по розвитку Збройних сил – це прекрасно. Я не думаю, що Ігор її читав. І так само я не думаю, що частина експертів, які її вихваляють, теж її читали. Бо коли питання, допустимо, в п'ятничному ток-шоу вставилося заступнику міністра закордонних, не закордонних справ, міністру оборони про те, слухайте, у вас договір з Укроборонпромом підписаний, да? Ну, між трьома компаніями чи чотирма Сполучених Штатах військовим і Укроборонпромом на 2,5 мільярда доларів. Ми купляємо чи продаємо? Це ж просте питання. Відповідь, яка була від заступника міністра, це вже заступник міністра, це державний службовець, який володіє інформацією, тому в нього її запитують. Це не активіст, це не представник громадської якоїсь організації, чи це не політик в тому сенсі, колись відставний. Відповідь, а з ким ми воюємо на Сході? Ви про Ганну Маляр говорите.